Друзі, вітаю вас на нашому каналі Бабасіки. Ось вам показую, що ми вже підключили котел. Електрокотел вже працює. І вже гріється водичка. Ось дивіться, тут вже є показники. Входить, виходить. Така температура. Теплий пол вже теплий. Реально теплий вже. Можна відчути це на дотик, він реально тепленький. А, ще покажу, що крім котла ми вже багато чого зробили. Дивіться, стіни всі пошпакльовані. Откосики зроблені, бачите, откоси. Вони ще не пофарбовані, вони поштукатурені і пошпакльовані. Ще мають бути пофарбовані і все. Це вже буде фінішний момент для них. Тепер дивимося далі. Уголочки, бачите, уголочки є. Теж. Потім, опа, ви це ще точно не бачили, це наша кладовка. Тут ще я говорив в попередньому відео, що маємо зробити. Ось вона вже стоїть готова. Давайте зайдемо всередину. Дивіться, тут ось це виходить сходи, а це місце під сходами. Отак, оп. І місце під сходами. І навіть ще там є місце під сходами, теж туди можна щось класти. Тобто така досить простора і вмістима в нас складовочка тепер є. Бачите, вона ж до стелі. Кладовка. Тепер ще покажу. Такі відкоси зробили теж. Ті, що і там, так і тут ось вони теж є. Бачите? Повністю вже зроблені. Тепер. Що ви ще не бачили? Ну, шпакльовка в нас вже весь другий поверх зроблений. Тепер тут ось ще частина вже і на першому зроблено. Десь майже половина на першому. Це оце ж тепер вже в нас кладовочка. Це таку стелю нам тут зробили кусочок. А і ще покажу батарею, яка вже гріє. Одну батарею ще ми не повісили, там треба доробити її. А оцю батарею вже зробили. І вона вже активно гріє. Реально гаряче. Я виставив поки що 35 градусів для тесту. Але підлога реально вже тепленька. І батарея досить тепла. А ще ми купили таку панель. Це така варочна індукційна панель електрична. Брали німецьку якість. Німецьке скло. Подивимося, як вона себе покаже в роботі. Словом, бачите, як вже в нас кімнатки, які вже біленькими стінами, тут залишилось лише поклеїти обої. Це ми зараз і займаємося, зараз шукаємо шпалери. Шукаємо ці шпалери, які сюди поклеїти можна. І будемо тоді займатися вже плиточкою. Плитка буде йти на сходи, плитка на теплу підлогу і плитка на санвузли. А, і ще там буде полоска плитки там на кухні, в зоні кухні. Вмикали. Сьогодні підключали котел і запускали. Це сьогодні перший запуск, воно тільки все нагрівається. Якщо котел вже працює. Забрали ми протерм, тобто це досить крута якість. Досить відомий бренд розкручений. Котел не дешевий, правду кажучи, але обіцяє бути надійним. Подивимось. Ми сьогодні взяли його на гарантію, поставили, тому там в нього обіцяють 10 років гарантії. Якщо подивимося, як він буде працювати, сподіваємося, що буде без збоїв. Туди ще треба підвіконники такі купити, пластикові, невеличкі. Щоб було все, вже картинка довершена. Ну і все, можна сюди вже потихеньку перебиратися. Да, зовсім по-іншому виглядає тепер квартира з цією кладовкою. Можна назвати і кладовкою, можна назвати і гардеробною сюди. Туди можна вмістити, головне, що туди можна вмістити багато речей. І особливо задоволена моя дружина, вона просто в захваті від того, що в нас тепер є кладовка така. Принаймні на перший час, коли переїдемо, то треба буде щось кудись складати, то це якраз те місце, куди можна. Ну, плюс можна сюди вмістити те, що не вміститься в кухню. Ну,
Що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.